Добрий вечір. Це вечір з Миколою Княжицьким. Сьогодні, як і щочетверга, о 21-й годині, ми будемо говорити з цікавими людьми на цікаві теми. Наближається День медика. Ми планували сьогодні про це говорити досить багато. Зокрема, ми запросили Юрія Поляченка. Але, на жаль, сталося так, що нам довелося змінити корективи в нашу програму. І я прошу пробачення у пана Юрія і у всіх медиків. Ми обов'язково обговоримо медичну тему і стан нашої медицини в наших найближчих програмах. Для нас це справді дуже важливо і дуже актуально. Не менш важливим і актуальним для нашої програми є стан демократії в нашій країні. Не менш важливим і актуальним є наша історія. Сьогодні ми говоритимемо про це. Почнемо розмову з Григорієм Немирою, заступником голови партії «Батьківщина». Незапланована частина нашої програми. У нас в студії буде наш головний редактор Віталій Портніков і Наталя Катеринчук. Сьогодні Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення відмовила нашим журналістам в отриманні супутникової ліцензії для створення інформаційного каналу. Ну, фактично відмовила без жодної законної на те мотивації. Як все це відбувалося, ми покажемо. Ми покажемо фрагменти засідання Національної ради і надамо слово Віталію Портнікову і Наталі Катеринчук, моїм колегам, відомим журналістам, які були в Національній раді протягом всього цього засідання. Крім того, з Андрієм Парубієм, народним депутатом від фракції «Наша Україна» і Костянтином Бондаренком ми обговоримо одну дуже важливу для українців дату. Виповнюється 120 років від дня народження Коновальця, відомого українського політика, який очолював корпус українських стрільців, створював фактично всі військові українські формування, був першим очільником організації українських націоналістів. Семеном Глузманом, відомим дисидентом і лікарем, ми колись, а зараз відомим громадським діячем, ми обговоримо ще одну дуже важливу для нас дату. Завтра виповнюється 100 років від дня народження Віктора Некрасова, відомого українського російськомовного письменника, який протягом багатьох років жив в пасажі, який ще в радянські часи відмовився говорити неправду, а його роман «В окопах Сталінграду» назвали першим правдивим романом про війну. Ми будемо згадувати про Віктора Некрасова і про його роль у нашій українській культурі. Ми запросили також Тетяну Монтян, тому що цього тижня було досить багато протестів проти нового житлового кодексу. Люди виходили на майдани в різних містах України, в Києві, зокрема. Тетяна Монтян, яка голодує протягом вже довшого часу в протест проти прийняття житлового кодексу, буде сьогодні в нашій студії і розкаже, чому саме вона голодує і чого вимагали громадські активісти на площах Києва і інших українських міст. І нарешті в нас студії буде Валентин Стрикало. Талановитий український музикант, який став відомим завдяки тому, що в мережі, в інтернеті, на сторінці YouTube його відео подивилося ледь не найбільше російськомовних користувачів не лише на Україні, а й в Росії. Валентин Стрикало створив такі, ну, можна сказати, що це пародія, можна сказати, що це певний жарт, але точно наповнені іронією невеликі послання до відомих російських поп-зірок, і ці послання ми покажемо і поговоримо з цим молодим хлопцем, який таким чином став відомим. Прославившись у мережі, він зараз дає концерти в Україні, в Росії, в Білорусі, в багатьох інших країнах. Натомість Валентин Стрикало вже зовсім під іншим прізвищем, Юрій Каплан під своїм рідним прізвищем, є ще й відомим українським рок-музикантом. Але про це мало хто знає. Одним словом, з феноменом сучасної української інтернет-культури і поп-культури ми теж говоритимемо в нашій програмі. Але почати ми хочемо з надзвичайно важливого теми. Сьогодні Верховна Рада в цілому, це ще не є остаточне читання, проголосувала за проект пенсійної реформи, який представляв віце-прем'єр Сергій Тігіпко. Цей проект ще не проголосований в цілому, але не сказати про це ми не можемо, оскільки це буде тою чи іншою мірою стосуватися дуже багатьох українців, пенсіонерів зараз і людей, які молодші в майбутньому. Про що ж мова йшла у пенсійній реформі або за що проголосували депутати? Зараз ми подивимося невеликий слайд про це. І цитуючи «Українську правду», яка помістила новину про це, ось тут видно, що, як повідомив віце-прем'єр Тігіпко, проектом підвищено пенсійний вік для жінок до 60 років, страховий стаж піднято до 30 років для жінок і 35 для чоловіків. Значить, розмір максимальної пенсії для осіб, що втратили працездатність, пропонується обмежити на рівні 10 мінімумів до 7640 гривень. На слайдах ви бачите ось цей слайд. Стаж мінімальної пенсії 30 років для жінок, 35 років для чоловіків і вислуга для військовослужбовців 25 років. Які ще зміни були в пенсійній реформі? Депутати тепер отримуватимуть дострокові пенсії не за 2 роки, а за 1,5. Максимальний розмір пенсії 7640 гривень, як я вже сказав. Наступний слайд.
Його немає. Це наш останній слайд, який підготували наші редактори. Провладні фракції проголосували за цю пенсійну реформу. Фракція БЮТ дала 0 голосів. Фракція нашої України дала 15 голосів. Але тим не менше лідер цієї фракції Микола Мартиненко розкритикував пенсійну реформу. Головна мотивація влади щодо реформування пенсійної реформи і не що інше, як жадібне отримування чергового траншу кредиту, заявила депутат Олена Шустік. Арсеній Яценюк запитав, що зміниться в житті простого пенсіонера чи молодої людини від цієї вашої реформи. Ви хочете отримати кредит МВФ? Ви вже набралися їх на 57 мільярдів доларів. Опам'ятайтеся, ці кредити рівні сумі коштів, якими володіють олігархи Партії регіонів. Ви як берете кредити і одразу переводите на свої рахунки, запитав Арсеній Яценюк. Одним словом, більшість опозиціонерів це явище, яке ми називаємо пенсійною реформою, розкритикували, мотивуючи це тим, що мова йде не так про реформу, як і про бажання української влади отримати чергові кредити Міжнародного валютного фонду, оскільки Міжнародний валютний фонд висував певні вимоги до української влади. Одна з них це проведення пенсійної реформи, оскільки ми з бюджету на пенсіонерів витрачаємо ледь не найбільше в Європі, пропорційно до внутрішнього валового продукту. При тому, що наші пенсії для наших пенсіонерів є, і навіть зараз залишаються, ледь не найменшими в Європі. Чи є та пенсійна реформа, яку ми проводимо, справді пенсійною реформою? Ми про це теж будемо говорити з Григорієм Немирєю, але почати розмову ми хочемо з іншого. Події в Білорусі. Ми торкаємося цих подій досить часто, тому що вважаємо, що вони мають бути хорошим уроком для українських політиків. Ми знаємо, що білоруська економіка, яка будувалася на тому, що президент Лукашенко фактично відмовився від демократичних перетворень в країні, протягом довгого часу знаходиться при владі, посварився як з Євросоюзом, так і з Росією, був звинувачений багатьма міжнародними організаціями в порушенні прав людини. Людина, яка арештовувала опозиціонерів і продовжує їх арештовувати, ці арешти продовжуються і зараз, протягом останніх протестів, так чи інакше зайшла в глухий кут. І от йому зараз потрібно або продати більшість цікавого майна, яке досі залишилося в Білорусі неприватизованим росіянам, для того, щоб вони давали кошти. А вони кажуть, що будуть давати кошти лише в тому разі, якщо будуть в країні відбуватися реформи і буде відбуватися приватизація. Або почати якісь інші політичні реформи для того, щоб можна було домовитися з Європейським Союзом. А для Олександра Лукашенка в цьому, звичайно, існує ще більша проблема, аніж домовитися з росіянами. Що роблять білоруси? Білоруси протягом останнього часу майже щотижня придумують нові і нові протести. Останній протест був мовчазним і породжений був теж мережею Facebook. Я не дарма кажу про Facebook. Ми використовуємо соціальні мережі в нашій програмі. Наша сторінка телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким». Ви можете ставити запитання до наших гостей, зайшовши у Фейсбуку, набравши в пошуку телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким» і задаючи питання гостям, яких ми анонсували спочатку. Але якщо повернутися до подій в Білорусі, то через Фейсбук була розповсюджена інформація про те, що люди повинні, або хто хоче протестувати проти дій влади, проти тієї економічної кризи, в яку зайшла Білорусь, яку ми вже говорили в наших програмах досить багато про яку. Люди повинні вийти на вулиці центральних міст і просто мовчки ходити туди-сюди. До чого вдалася білоруська влада? Вони перекрили всі найбільші майдани. І я згадав наше велике шоу, яке в нас відбувалося на Майдані Незалежності. Багато хто спостерігачів говорив, що це не телевізійний проект, а спроба якимось чином нейтралізувати Майдан Незалежності проти протестів. Так от, майдани там були перекриті. Туди фактично привели студентів державних вищих навчальних закладів для того, щоб вони на цих майданах займалися фізкультурою. Але люди все одно ходили по вулицях і мовчки вимагали якихось змін. Як це відбувалося? Давайте подивимося разом. Так чого ви перегородили все? Пускай виходили би люди. Куди ці? Там теж такий же кордон, не пройти.